Медики теж насторожі. У час воєнного стану на території України медики швидкої допомоги також реагуватимуть на виклики, як реагували і в мирний час. Тобто принцип роботи не змінюється. Викликали – приїхали, за потреби – госпіталізували. Якщо є потрібна госпіталізація, хворі будуть госпіталізовувати в лікувальні заклади. І думаю, що надання допомоги екстреної, зокрема і ургентної, то і буде надане в відповідних умовах і відповідними спеціалістами.